Вітаю в ефірі «Тема дня». 8 жовтня в Миколаївському центрі розвитку місцевого самоврядування відбувся практичний семінар «Школа просторового планування. Містобудівна діяльність об'єднаних територіальних громад». Про те, що таке просторове планування, які питання найбільш актуальні на даному етапі реформи місцевого самоврядування, говоримо з нашими гостями. Катерина Степчук, радниця з просторового планування в рамках програми «ЮЛІД з Європою». Вітаю, Катерино. Вітаю вас. Олег Хільницький, радник з питань децентралізації Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування. Вітаю. Вітаю. Мої колеги Катерина Лисюк та Сергій Куропятник відвідали семінар і поспілкувалися з його учасниками. Пропоную переглянути сюжет, а потім будемо докладно говорити про подію і про те, про що там йшлося. Будь ласка. В семінарі «Школа просторового планування. Містобудівна діяльність об'єднаних територіальних громад» взяли участь представники 9 ОТГ Миколаївської області. Сама по собі ідеологія децентралізації пов'язана з передачею повноважень на рівень базового рівня об'єднаних територіальних громад, в тому числі і щодо вирішення земельних питань, і в тому числі і поза межами населеного пункту, і передачі цієї землі комунальної власності, в тому числі і питання от містобудування та архітектури. І от саме цей семінар для об'єднаних територіальних громад дає інструментарій. Якщо ми говоримо, що стратегічне планування – це що, то от якраз наш семінар і оце просторове планування, створення власної містобудівної документації дає відповідь на запитання «як». В рамках семінару представники об'єднаних територіальних громад дізналися про основні етапи створення містобудівної документації. У нас зараз розробляється в Веснянській сільській раді генеральний план території. Тобто це навчання, воно якби попало в десятку питань, які піднімалися, які на сьогодні ми опрацьовуємо. Такі питання – підготовка документів, надання сільською радою завдання проєктної організації. Тобто і такі інші всі планові питання, які вирішили ми на місцях, і тут ми підтвердили навчанням. Олена Артеменко – землевпорядниця. Після створення в 2016 році Ольшанської об'єднаної територіальної громади продовжила свою роботу в цій сфері. Попри те, що в її громаді оформлення містобудівної документації вже на завершальній стадії, вирішила відвідати семінар. Наша громада розробляє документацію, але все ж таки з кожним, мабуть, чи новим семінаром, чи новими знайомствами і баченнями спеціалістів, дійсно пізнає щось нове, і це допомагає в роботі. На сьогоднішньому семінарі я побачила те, що наша робота йде так, як має йти, і вона вже доходить до кінця, це виготовлення містобудівної документації. Коли чуєш думку спеціаліста, то впевненість додається в своїй роботі. Тема дня в ефірі. Отже, почав уже Валентин Бойко розповідати про те, чим відрізняється просторове планування від стратегічного. І тим не менш, в чому особливість просторового планування, ну, саме в контексті розвитку об'єднаних територіальних громад? Катерина, почне тобі. Добре. Будь ласка. Взагалі тут потрібно почати дещо трошечки раніше, а саме з того, що починалася сама реформа децентралізації. Було розпорядження Кабінету міністрів ще в квітні місяці 2014 року. І в самій концепції реформування влади в Україні було закладено основне завдання – створення комфортного середовища для проживання мешканців найменших населених пунктів. Це стратегічна мета? Так, так. Наближення адміністративних послуг і соціальних послуг, знову ж таки, до цих жителів цих громад. Так? Оце була суть самої реформи децентралізації. І, власне, просторове планування, одна з його, знову ж таки, мети, чого має досягнути просторове планування, це, знову ж таки, забезпечення комфортного проживання мешканців цих громад. Тобто тут йде таке поєднання. Однак просторове планування базується в першу чергу на принципах сталого розвитку. Ви знаєте, що таке сталий розвиток? Це гармонійне поєднання економічної складової, соціальної складової та екологічної складової. Коли жодна з оцих сфер не буде переважати, домінувати над іншою, все буде розвиватись в гармонії, в цьому середовищі будуть проживати люди. Оце
на таких принципах базується просторове планування. Ну і, звісно, успіх самої реформи і успіх просторового планування, якісного і правильного просторового планування в громадах буде індикатором цього, якщо до цих громад будуть не тільки повертатися їхні жителі, а й будуть приїжджати інші. Олеже, наскільки актуальні були саме для миколаївських ОТГ, для ОТГ Миколаївщини, для фахівців, котрі прийшли, приїхали на семінар, наскільки актуальною була тема? Тема на сьогоднішній день дуже актуальна в зв'язку з тим, що Миколаївська область забезпечена новими, значить, оновленими генеральними планами населених пунктів лише на 6%. Всі генеральні плани, решта, розроблялися в свій час. Саме населених пунктів чи ОТГ? Саме населених пунктів, тому що генеральні плани розробляються на населений пункт. Угу. От. На ОТГ розробляється інший вид містобудівної документації, це схеми планування районів або вже частин районів, тобто створених ОТГ, були внесені зміни в законодавство і створили от саме частини районів. Тому генеральні плани вони були розроблені в 70-х роках, і на сьогоднішній день вони втратили свою актуальність, і на них відображено зовсім не той стан речей, який є на сьогодні. От. Цей термін містобудівна, він не лише до міст відноситься, так? До всіх населених пунктів? Всі населені пункти. Тобто, ну, раніше, перед тим, як місто стало містом, воно було селом, потім селищем і потім містом. Ну, ще такий у нас є трішки казус в українському законодавстві, що в нас є село, селище, селище міського типу і місто. То в новому проєкті закону селище міського типу виключене. У нас буде три категорії населених пунктів – село, селище і місто. Один з героїв сюжету, голова Веснянської, якщо не помиляюсь, ОТГ, сказав, що дуже вчасно проведено цей семінар, тому що вони саме працюють над розробленням цієї документації. Ви сказали, лише 6%. Сьогодні так існує. Є якісь терміни для того, щоб ця документація була підготовлена? І взагалі, на якому ми етапі сьогодні децентралізації? Ну, якщо, власне, дозволите, я долучуся до дискусії. У нас є нове міністерство створене, так? Колишнє Міністерство регіонального розвитку, воно має нову назву – Міністерство розвитку громад та територій, власне. Очолила її міністерка Альона Бабак. І остання її теза, думка, і в принципі, ну, вона є беззаперечною, говорить про те, що без просторового планування не будуть залучатися кошти з Державного фонду регіонального розвитку. А ви розумієте, що розвиток наших громад залежить не лише від власних надходжень, вони ще там поки що не дуже значні, а й від інших фондів, звідки вони залучають кошти шляхом написання проєктів. Так ось, наявність містобудівної документації – одна із умов залучення коштів саме з цього фонду. І які тоді конкретні дати, чи є вони, чи існують для завершення? Наступний рік. Тобто громадам тут дуже потужно потрібно почати працювати і стати на шлях розроблення містобудівної документації. Протягом наступного року? Так. Цей процес потрібно завершити? Так. Це якось буде пов'язано з місцевими виборами? Ні, тут зв'язку немає. Єдине, де йде зв'язок, знову ж таки, просторового планування та реформи децентралізації, ми розуміємо, що сама реформа приводить до зміни адміністративно-територіального устрою. Так, у нас вже мінутарною найменшою одиницею в адмінтерустрої будуть громади наші. Так? Ось. І, власне, перебудова, перепланування самих громад, а далі субрегіональний рівень ми будемо переходити на наступний рівень, так? Тобто реформування районів. Ось отут вже буде потрібно знову ж таки долучатися просторовому плануванню і готувати відповідну містобудівну документацію вже з врахуванням усіх цих процесів, коли вони завершаться. Чи має якесь значення в контексті розвитку ОТГ плани зі скорочення, ну, закрупнення районів, про що ми говорили з вами, Олеже, в цій студії? Тобто плани, наприклад, на Миколаївщині замість 19 має бути 4 райони, і цей процес має бути завершений до місцевих виборів, тобто саме за цією моделлю вже мають потім обирати місцевих представників громади. Чи пов'язані ці процеси? Ну, я хочу зазначити, що є три рівні містобудівної документації. От, об'єднані територіальні громади розробляють містобудівну документацію місцевого рівня. Тобто це генеральні плани населених пунктів і схеми частин районів або ОТГ. Формування схем
районів, яких будуть укрупнені, це вже буде завдання обласної державної адміністрації. Угу. От, і тих районів, які будуть створені. Тобто це наступний рівень. У нас є три рівні – місцевий, регіональний та державний. От, після сформування вже базового рівня місцеві органи роблять свої генеральні плани населених пунктів, свої схеми. Райони на основі цих даних роблять свої схеми. Тобто кожен рівень влади займається своїми повноваженнями і обов'язками. Одне з питань семінару, який став приводом для сьогоднішньої нашої зустрічі, одне з питань – громадське обговорення щодо врахування громадських інтересів з питань містобудівної документації. Саме організація, наскільки я розумію, таких громадських обговорень і використання результатів була присвячена в тому числі дискусія. Чи практикуються такі обговорення вже сьогодні, чи тільки вчаться Миколаївські ОТГ? Власне, під час сьогоднішньої групової вправи ми в результаті я намагалася донести розуміння до учасників, що навіть за такої кількості, які працювали там по 5, ми розбивали на 5 груп, так, учасники кожен напрацьовував зовсім інший просторовий план розвитку тієї громади. А якщо це перенести в цей фокус, змістити на рівень самої громади, об'єднаної територіальної громади, то думок буде ще більше. І містобудівна документація в першу чергу повинна забезпечувати бажання тих, хто проживає в тих населених пунктах. І проводити громадські обговорення не просто потрібно, їх необхідно. Необхідно чути думку в першу чергу, що таке реформа децентралізації. Це налагоджений зв'язок між владою, громадою і бізнесом. Ось оці три складові постійно повинні комунікувати поміж собою, тоді тільки можна досягнути якісного розвитку. Так ось, в оці громадські обговорення мають і слухання залучатися як бізнес, як мешканці, так і влада. Катерина відзначила важливість так громадських обговорень. А чи проводяться вони на Миколаївщині? Я хочу зазначити, що проведення громадських слухань, а це при розробці генерального плану населеного пункту, має бути мінімум двічі. Це обов'язкова процедура, тому що саме протокол громадських слухань є частиною документів, які потім входять в склад генерального плану. І на основі саме побажань населення, яке проживає на даних територіях, вносяться і корективи, і бачення самого генерального плану. От. Що стосується другого проведення етапу громадського слухання, це проведення екологічної оцінки впливу розробленого генерального плану на ту територію. Тобто теж це обов'язкова процедура, яка була введена в березні цього року, і всі генеральні плани проходять екологічну оцінку. На сьогоднішній день то громадські слухання проводяться постійно. Ну, враховуючи, що лише 6%, як ви сказали, оформлено, тобто процес починається фактично. Можливо, трошки глибше в методику. В чому важливість коректного розроблення містобудівної документації? Чи є там якісь особливі умови саме до таких документів? Ну, не кому поставити чи не поставити, а саме, от що в оформленні найважливіше, без чого цей документ не зможе бути прийнятий і рухати далі громаду? Ну, дивіться, сама процедура розроблення містобудівної документації і суть містобудівної документації – це довгострокова перспектива розвитку тієї чи іншої території чи, власне, населеного пункту. Вона має узгоджуватися зі стратегічним плануванням. Громада повинна розуміти, куди вона рухається. Під час написання стратегії власне громади проводяться знову ж таки анкетування мешканців та бізнесу. Виявляються сильні та слабкі сторони громади і після цього визначаються стратегічні цілі. Тобто як курсив корабля у морі, так? Куди рухається ця громада, в якому напрямку? Наприклад, план з будівництва в такому році якогось підприємства. Розвиток сільських територій, наприклад. Так. Ні, ну от беремо, до прикладу, розвиток сільських територій, власне, так? Одна із стратегічних цілей. Що тут важливо? Тут важливо передбачити будівництво тих самих пунктів переробки
тієї сільськогосподарської продукції, яка збирається на цій території. А щоб передбачити оце будівництво розташування цих промислових об'єктів, необхідно закласти наявність таких земельних ділянок з таким цільовим призначенням у містобудівній документації в генеральних планах цих населених пунктів. Тобто тут іде от дуже прямий такий зв'язок. Якщо взяти, перенести там в рамках України, наприклад, у нас є Шацьке озеро Світязь, перлину України знають усі, Шацька об'єднана територіальна громада, одна із її стратегічних цілей, і це логічно є розвиток туризму, рекреації. Так? І, власне, для того, щоб досягнути цієї цілі в стратегії, вони написали проєкт, міждержавний, уже міжнаціональний проєкт Польща, Білорусь, Україна, і залучили в рамках цього проєкту 6,5 мільйонів доларів на те, щоб провести центральне каналізування 5 населених пунктів довкола озера Світязь, які внаслідок антропогенного впливу негативно впливають на саму якість води і на життя цього озера. Тобто, а для того, щоб цей проєкт запустити, відповідно, розробляється знову ж таки містобудівна документація, де яким чином будуть прокладатися ці каналізаційні самі коридори транспортні, так і де будуть встановлюватись очисні споруди. Тобто, безперечно, постійний взаємозв'язок. Економічна складова в такій документації – це, власне, підґрунтя для того, яким чином буде рухатися далі громада і з чого буде бюджет наповнюватися. Тобто це обов'язкова складова. Так. І може залежати від місцевих особливостей, якщо поблизу озера Світязь – це так. Туризм. Так, якщо... На сільськогосподарській території – це, скоріш за все, вирощення і переробка. Серед тих, які вже створені плани, можете якийсь приклад навести, Олеже? На що, наприклад, в економічному сенсі робиться акцент? В економічному сенсі? Ну, дивіться, в цьому році пройшли зміни в державні будівельні норми, які встановлюють правила розробки генеральних планів. І там ввелися нові такі поняття, як раніше була тільки червона лінія, це за яку не дозволялося забудовнику переступати і будувати. На сьогоднішній день ввелися такі поняття, як блакитна лінія, вона більше стосується міст, і зелена лінія. Блакитна лінія – це якраз обмеження тої поверховості, вище якої не потрібно, ну, забороняється будувати. І зелені лінії – це якраз відношення зелених рекреаційних зон по відношенню до житлової забудови, тобто, щоб не було міста каменів, то тепер потрібно 30% мінімум мати зелених рекреаційних зон, тобто паркових і так далі, сквери. От. Розвиток в основному на сьогоднішній день, наприклад, можу привести по Баштанці. Угу. Вони ввели таке поняття, як індустріальний парк. У них є територія землі, в якій вони наперед бачать перспективу виділити для розміщення саме, ну, промисловості. Інвестиційні проекти, інвестиційні які проекти і так далі. Тобто вони бачать, вони пропонують цьому якісь податкові пільги, щоб зацікавити? Ну, це вже інше питання, воно до генерального плану якби не стосується, але вони бачать, тобто правила, я так думаю, вони будуть встановлювати самі потім, бачити ринок, відношення і так далі. Да. Ну, факт в тому, що земельну ділянку вони в генеральному плані передбачили під індустріальний парк. От. Хочу ще додати, що містобудівна документація саме міст, вона повинна проходити експертизу. І проходять вони і в місті Києві, там отримують конкретні висновки. А от генеральні плани на сьогоднішній день сіл та селищ поки що не проходять. Але вся містобудівна документація повинна проходити містобудівну архітектурну раду, яка створена при управлінні містобудування архітектури обласної державної адміністрації, яка є дорадчим органом і дає висновки стосовно складеного цього документу. Угу. А в подальшому затвердження містобудівної ради документації генеральних планів проводиться через сесії місцевих рад. От такий порядок. В чому особливість земельних відносин в рамках ОТГ та в їх стосунках з іншими адміністративно-територіальними об'єктами? Саме земельні відносини. Я зрозуміла, трошки складно побудувала питання, але я насправді спробую вам якби перенести земельні відносини на фокус об'єднаної територіальної громади. Реформа децентралізації у нас в процесі, так? І відповідно в процесі у нас і адаптація законодавства існуючого до цієї ж реформи. І такі самі процеси децентралізації відбуваються і в земельній сфері.
Першим таким якби успіхом була передача земель поза межами населених пунктів сільськогосподарського призначення державної власності, яка розпочалася 31 січня 2018 року. Власне, ставили під сумнів, чи будуть спроможні наші громади справитися з цим земельним потенціалом, з цим земельним ресурсом, який їм був переданий. Тобто ефективно користуватися? Ефективного, так, звичайно. Так. В першу чергу хочу зазначити один такий момент. Заплановано було 665 громад, які мали отримати порядка 750 тисяч гектарів цього земельного потенціалу. В кінцевому результаті у нас отримало 659 громад, але отримало 1 400 000. Про що ця цифра свідчить? Ця цифра свідчить нам про те, що ні громади, власне, ні управління Держгеокадастру не мають чіткого розуміння, а насправді ж скільки ж землі в цій громаді, тому що, ви бачите, передали вдвічі більше. Але якщо брати фокус, наскільки вони раціонально цим використаються, цим моментом, цим земельним потенціалом, дуже активно приймають участь і проводять земельні аукціони, залучають додаткові кошти, власне, до своїх бюджетів. І свідченням цього є, знову ж таки, аналітичні дані в частині плати за землю. 17-18 рік в порівнянні це додаткових надходжень в об'єднаних територіальних громадах понад 274 мільйони додаткових надходжень від плати за землю. Саме від цієї частини, в порівнянні оцих двох років. Наступним таким проривом в цій частині земельних відносин відбувся такий історичний момент, я б навіть сказала, з 1 січня цього року набув чинності закон 2498, який дуже розширює повноваження саме взагалі громад в сфері земельних відносин. Тобто всі землі колишніх КСП, так званих наших, діяльність яких вже припинена на цей момент. Колективні сільськогосподарські підприємства, діяльність яких припинена. І крім тих земель, які на момент набуття чинності вже передані у приватну власність, перейшли у власність, у комунальну власність громад. І саме цей закон є підставою для реєстрації права комунальної власності. Тобто наші громади щоразу отримують власне розширення повноважень. Ну і попереду у нас уже анонсований новий законопроект 2194. Він є консолідований, такий досить комплексний підхід уже взагалі в сфері, вже можна сказати, просторового планування, тому що просторове планування – це не лише містобудування та архітектура, це і земельні відносини, і питання юриспруденції, економіка пов'язується, от вже в процесі навіть спілкування нашому це все відслідковуємо. Тому, власне, цей закон вже розширює повноваження і в частині земельних відносин. У нас залишається 4 хвилини. Я поставлю обом запитання, і вам, Катерина, і вам, Олеже, постарайтесь вкластися в 4 хвилини загалом. Що зможуть отримати об'єднані територіальні громади від відкриття ринку землі? Тобто, якщо земля стане товаром? Катерина. До мене перше, так? Ну, плюси і мінуси, якщо вони є. Добре, добре. Звичайно, перевагами відкриття ринку землі є в першу чергу конституційне право громадян вільно розпоряджатися своєю власністю. Це одна сторона, так? Другий позитив цього закону буде той, що все-таки ринок землі існує, як би ми не говорили, він є в тіні. І за такими попередніми підрахунками, 1 250 000 землі сільськогосподарського призначення, на яку накладено було мораторій, все-таки вже у нас продано. Це в межах України, вам говорять ці цифри. Негативною стороною або швидше застереженнями щодо відкриття ринку в мене особисто є наступний показник. Показник той, який ми відслідкували в процесі передачі, що ні ми, ні громади, ні Держгеокадастр не знають повноцінно цих земельних ресурсів своїх, так? Тобто вдвічі. Це одне. Ми ще не зовсім готові до цього. Варто провести інвентаризацію, підготувати відповідні документи, тоді відкривати ринок землі. Але ж цей процес саме тому і гальмується роками, десятиліттями. Так, я розумію, що тут варто прискорюватися, але ще хочу зазначити на те, що потрібен такий комплексний підхід і врахувати всі моменти і дуже добре попрацювати над цим законом про відкриття ринку землі, який називається про обіг земель сільськогосподарського призначення. Тому що моя особиста думка, знову ж таки, дозволити іноземцям навіть в складі наших
підприємств купувати землю в той період, коли Україна переживає фактичний стан війни. Ну, це трошки необачно. Але це моя власна думка. Ну, будемо бачити. Ми сподіваємося, що все-таки зараз працює багато наукових рад над цим законом, що будуть враховані всі моменти. Він буде доведений повністю до пуття. І вже на той момент, коли був анонсований 1 жовтня 2020 року відкриття ринку землі, він буде повністю досконалий і всі моменти будуть враховані. Ви говорите про те, що ну, як засторога... Чи побоюєтесь того, що можуть купувати іноземці, це як питання національної безпеки? Маєте говорити? Тому що... Це питання національної безпеки і питання економічної спроможності. Ви розумієте так? Вітчизняний власник навіть за обмеження 15% в межах області, якщо це буде кілька областей, то це вже серйозний. Ні. Наші аграрії, навіть потужні агрохолдинги, я вважаю, не зовсім і не завжди зможуть конкурувати. Вже не говорити за середні чи за малі фермерські господарства, так, а вони саме їх, власне, потрібно підтримати і надати їм можливість купити цю землю. Вони не завжди зможуть конкурувати з іноземцями. В цьому застереженні ще також. Тобто тут дві сторони. Олеже, що додасте? Ну, я тільки можу сказати, що по ринку землі Кабінет міністрів отримав завдання його відкрити. Як вони це реалізують, то є поки що ще рано говорити. Хотілося б бачити процедуру і алгоритми, а потім вже говорити можна про щось. А зараз поки що, ну, ще зарано. Тобто будемо стежити. Так. Дякую за цю розмову, дякую всім, хто був з нами. Побачимось в ефірі.